Лише за останній тиждень по українським військовим, які утримують позиції на маріупольському напрямку, бойовики випустили понад три тисячі снарядів і мін. Про це повідомив секретар ради нацбезпеки і оборони Олександр Турчинов. Він відвідав найгарячіші місця в зоні АТО Комінтернове, Лебединське та Водяне. За його словами, навіть під час переговорів у нормандському форматі обстріли російських найманців не припинялися. Мирні ініціативи Кремля Турчинов назвав лише прикриттям для посилення військової агресії. не зважаючи на це, запевнив секретар РНБО, українські збройні сили готові до будь-якого розвитку подій. Лінію оборони тримають надійно.